хто наважився назвати Путіна іудою російського народу. Це «Крим Реалії» – програма про те, як живе окупований Крим. Я Дмитро Євчин. Зізнання у військовому злочині. Одного там умудрились, ребята, що добратися, немножко його почикати ножичком. Житель Севастополя розповів, як воював в угрупованні ДНР. Вони пережили геноцид радянської влади. Зайшли і сказали, що ми прийшли вас виселяти. Ви змінили родину. Вірять, що вистоять і зараз проти репресій російської влади. Запугивання, арести, преслідування, як я сказала, інакомислящих. Європу та Америку вразив Путін за кермом КАМАЗу. Являється ще одним нарушенням суверенітету. Митрополит молився за міст у небі. Олег Сенцов готовий померти. Він почав голодування. Вимагає, щоб відпустили всіх. 64 українських політв'язнів в Росії. Олег не узгоджував ні з ким такий крок і не попереджав ні адвоката, ні родину. Його мама, яка живе у Криму, приголомшена і не розуміє відчайдушного вчинку сина. Я останній раз розмовляю, нормально розмовляю, все, а перед самим останнім, от просто, говорить, мамочка, осталось 15 секунд, давай прощатися, я говорю, обнімаю тебя. Он тоже говорит, мама, что бы со мной здесь не случилось сейчас, пожалуйста, не переживай. Ну, конечно, я думаю, ну что могло случиться, уж куда еще можно будет больше случиться. А потом позвонили мне из Киева, Наташа, сестра его. Он еще раньше говорил, что голодовка это не метод, это еще давно-давно. А сейчас почему? Я так думаю, что уже, наверное, его довели до самого последнего, что он так решился. Сам Олег не вірить у своє звільнення і не бачить сенсу сидіти ще 16 років, тому хоче принести користь своїм життям для таких, як він, бранців Кремля, розказав нам в інтерв'ю його російський адвокат. Сенцов кілька місяців готувався до голодування. Відмовився від продуктових передач, потім перейшов на тюремну їжу. И щодня зменшував порції. А в Лабадненге это происходит следующим образом. Если человек уходит на голодовку, как я разговаривал с сотрудниками, понял, его помещают в безопасное место. Его поместили в безопасное место, это одиночная камера. Ну, скажем, там удобства какие-либо минимальные. Единственное, Олег только пожаловался, что там достаточно низкая температура, но она укладывается в санитарные нормы колонии. Это где-то 16-16,5 градусов тепла. Вот. Его изолируют от всех заключенных, он не может ни с кем общаться, соответственно, письма не предоставляются, ну, полная изоляция. И с ним ведется определенная работа со стороны администрации колонии и со стороны психолога, и плюс медицинских работников. И, соответственно, пытаются увещевать Олега для того, чтобы он сошел с голодовки и перестал голодать. Якщо здоров'я Сенцова погіршиться, його годуватимуть примусово. Сам Олег розмірковує, якщо помре перед чемпіонатом світу з футболу, то резонанс буде більшим. І, можливо, тоді його вимоги виконують. Росія відмовляється вести переговори про його обмін. Олег Сенцов відбуває покарання у колонії в місті Лабетнанги за полярним колом. Українського режисера Олега Сенцова та активіста Олександра Кольченка затримали у Криму. Їх звинуватили у підготовці терактів. Кольченку дали 10 років. Сенцова позбавили волі на 20 років. Откровення екс-бойовика угруповання ДНР. Житель Севастополя розповів, як воював на Донбасі у 2014-му. Зізнався, як бойовики вбивали полоненого українського військового. Чому бійці угруповання ЛДНР їздять воювати до Сирії? Та чому він сам розчарувався у війні і називає Путіна іудою? Дивіться в ексклюзиві «Крим Реалії». Цей екс-бойовик воював на Донбасі і нічого не приховує. На параді 9 травня в Севастополі показує свої документи. Вихваляється, що брав участь у псевдореферендумі так званої ДНР у захопленому Маріуполі 11 травня 2014-го. От на референдумі я був організатором. От удостовлення стрілкового. Це награди стрілків. Наградил нас это за оборону Славянска.
А это, ну, всем, кто раненые, короче, ранения, что такое, вот этот значок, это за Славянск. Досьє на цього кримчанина ми знайшли на сайті організації «Миротворець», що досліджує злочини проти національної безпеки України. Жителя Севастополя звуть Володимир Уразович Дусмуханов, позивний «Індус». У 2014-му він брав участь в боях у Краматорську, Слов'янську, Семенівці, Донецьку та Розсипному в складі угруповання ДНР. Ось стрілець Дусмуханов позує з ручним гранатометом. На цих фото з автоматом Калашникова, а тут же у мотоциклі з АГС – автоматичним гранатометом. Розповідає, пішов воювати на бік так званої ДНР, щойно побачив звернення Ігоря Гіркіна в інтернеті. Граждане Донецької Народної Республіки, обращаюсь к вам з просьбою стати на защиту своєї родини, своїх домов, своїх сімей, своєго народу. Я слышал 16 мая 14 года его выступление на YouTube, где он призывал, короче, всех встать на защиту своей родины. 17 мая я уже был в ополчении, пробрался через блокпосты такие украинские. Нас вразили откровення бойовика. Він був учасником військового злочину – вбивства українського полоненого. У серпні 2014-го автобус з бійцями добровольчого українського корпусу натрапив на блокпост бойовиків під Донецьком. Українців розстріляли в притул, 13 бійців взяли в полон. Дусмуханов розповідає, як одного з них убили в лікарні. Нам Донецьк привезли четверих ранених. Их там лечили, наши охраняли ребята. Ну, одного там умудрились ребята все, добраться, немножко его почикать ножичком. Но я бы пленных вообще не брал, честно. То есть они его убили, да, или ранили? Ну, короче, сделали так, что он не дожил, так сказать. А троих потом, не знаю, наверное, обменяли на наших ребят. Загін ГРУ Гіркіна влада Росії перекинула на Донбас із Криму. Під час анексії півострова диверсанти захоплювали українські військові частини та вбили першого українського солдата під час окупації Сергія Кокуріна. Дусмуханов приєднався до диверсантів у Слов'янську в травні 2014-го. Чергував на одному з блокпостів. Оружие у нас було. От мені попадалося, був карабін спочатку 47-го года, потім Калашникова. Тоже где-то, наверное, 50-х годов, старше меня, короче, да. Патронов, вот в Славянске мы были, у нас патронов, ну, у меня сколько было? Ну, 5 рожков. Ни одной гранаты не было, ничего не было. Наступна бойова задача Дусмуханова – служба на блокпосту під Краматорськом. Вот в Краматорське я на блокпосту стоял, мне выдали охотничье ружье, обыкновенное. Там патроны выдали, жикановые, и все, стояли. Это как раз на блокпосту, который на выезде Краматорська в Славянск, где убили медсестру Юлю. Медсестра ДНР Юлія Ізотова загинула 3 травня. Її машину дійсно обстріляли на виїзді з Краматорська. Російська пропаганда приписала вбивство українським військовим. Ее и троих ее друзей в упор расстреляли бойовики, когда молодые люди на автомобиле пытались уехать в безопасное место. Далі фейк поширювали в соцмережах, але американський сайт Examiner викрив брехню. В однокласниках Шатенку Ізотову видавали за іншу дівчину – блондинку. Насправді на фото була Анастасія Лучишин, вбита в Росії злочинцем ще у 2013-му. Найбільших втрат підрозділ угруповання ДНР, в якому служив Володимир Дусмуханов, зазнав під Дебальцевим у 2014-му. Наприкінці липня українські військові звільнили місто та завдали удару по бойовиках. У мене під Дебальцевим погибла практично вся рота, десь чоловік 20 тільки залишилось живих. І багато ушли. У соцмережах екс-бойовик пише, що виступає за відновлення Російської імперії та Радянського Союзу. Вважає, раніше його ідеали співпадали з керівництвом так званої ЛДНР. Тепер ні. Знову брати зброю до рук індус не хоче. Це смисла не було. За що? За те, що ми поняли, щоб націоналізувати все, щоб все було як в Радянському Союзі, щоб недра і все прочее принадлежали народу. Вони все роздербанили, все у олігархів. Той же Донецький завод, який якоби розбомбили українці, його все весь вивезли в Росію. Потім пару мін пустили, якби, скоріше всього, свої. Розрушили там цеха і показали, що от Україна розбомбили.
Напередодні 9 травня в Севастополі Досмуханов з плакатом, на якому зображені загиблі Моторола, Гіві та інші злочинці. Але для нього вони герої. Нових керівників угруповання ЛДНР індус називає бандитами. На підвалах там наших січан дуже багато. І, між прочим, навіть багато ребят з Донбаса, які чим-то не угодили клоуну Захарченка. Зараз в Донбасі, в ЛНР, ДНР практично верхушка бандитська. Це все одно, що 90-х років. Всіх ідейних перестріляли і видавили в Росію. Багатьох екс-бойовиків ЛДНР російська влада споряджає до Сирії, розповідає Досмуханов. Пропонують службу за вигідним контрактом. Просто ми їх, ну, как бы, делали пропозиції, від яких не можна було відмовитися, і вони їздили в Сирію. Зараз в тому ж Донбасі така нищета. Ну, люди просто вимушені були їхати в Сирію, як на заробітки. На таких самих умовах до Сирії їздять росіяни, розповідає Досмуханов. Його знайомий із Саратова поїхав воювати на Близький Схід за власним бажанням, заради заробітку. Він поїхав, теж у нього жінка якраз повинна була родити другого дитину, у нього кредит був, іпотека, йому діватися нікуди, він поїхав, щоб заробити на іпотеку. Ну, парню не повезло, попав під обстріл і зараз, ну, практично інвалід, він не ходить на коляску і все таке. І, ну, тоді в скайпі він говорить, хоче напитися, говорить, дали за ранення всього 5 тисяч, що-то там, рублей. Житель Севастополя каже, розуміє, що не потрібен російській владі в Криму. У березні Досмуханова не пустили на мітинг на підтримку Путіна. Екс-бойовик прийшов на демонстрацію з прапором ДНР. Організатори попросили зняти стяг, оскільки він не відповідає символіці Росії. Росія здає по повній програмі. Ми взагалі в шокі, якщо чесно. Так, якщо поговорити, от я був, за своїми розказом, всі проклинають Путіна. Там, ну, короче, якщо чесно, так подойти к ним, к какому-нибудь нашому там местному, і спросити отношення Путіна, ну, кроме Іуди, русского народа, это такое самое щадящее. Утримати роботу в Криму Досмуханов не може, немає документів. Російське громадянство йому теж не дають. А в Україні індуса оголошено в міжнародний розшук як терориста. Дмитро Євчин, Крим Реалії. День жалоби в Криму в 44-му році до Центральної Азії з півострова за різними оцінками депортували до 200 тисяч кримських татар. Приблизно половина з них загинули. У Сімферополі пам'ять жертв депортації вшанували близько 100 осіб. До пам'ятного знаку принесли квіти, разом молилися. Сквер, де відбувалася акція, оточили поліцейські. До місця проведення жалобних заходів російська влада стягнула автобуси, ймовірно, з бійцями Росгвардії. Мы собрались здесь, крымские татары и все сочувствующие, для того, чтобы почтить память жертв геноцида крымско-татарского народа. Мероприятия подобного рода проводятся и прошли, и еще проводятся по всему Крыму, по всей планете Земля, во многих городах мира, где наши соотечественники, люди, которые разделяют с нами эту боль, проводят различного рода мероприятия и будут еще несколько дней подобные мероприятия проводить. Эта память всегда будет жить в наших сердцах. Мы не позволим ее забыть. А вже цю акцію організувала російська влада окупованого півострова. Жалобний захід відбувся у Бахчисарайському районі Криму на залізничній станції «Сирень». Звідси у 44-му році радянська влада відправила перші вагони з кримськими татарами. Організатори провели жалобний мітинг та концерт «Реквієм». Потім виступав глава Криму Сергій Аксьонов. В небо запустили повітряні кульки з кримсько-татарською символікою. Трагічна історія кримських татар повторюється. Зараз в Криму народ потерпає від репресій російської влади, так вони кажуть самі. Щоб привернути увагу до того, як порушуються права кримських татар, діаспора у Туреччині розпочала акцію «Дорога до Криму». По всьому світу кримські татари вишивають відрізи тканини. Потім їх складуть у довжелезний рушник і встелять ним шлях до адмінкордону з Кримом. На этой фотографии можно увидеть радость того, что праздник отмечают именно на родине, не в Узбекистане, не в Таджикистане, не в местах ссылки. Рідний Крим та її щасливі тітоньки. Тепер таке вона бачить тільки на старих сімейних фото. Альме 3 роки не була вдома, в Бахчисараї. Вона навчала кримсько-татарських дітей української, а після анексії це стало неможливим, тож змушена була поїхати.
тепер живе в Херсоні. Як у Олександра Довженка «Україна в огні». От зараз там, сейчас там остались кримські татари, вот именно в огні. Это побуждение фактически любыми методами, запугивание, аресты, преследование, как я сказала, инакомыслящих и так далее. Бабусю Альме депортували з Криму з 7 дітьми. Усі документи жінка сховала у дворі під каменем. Хотіла так їх берегти. З собою тоді у 44-му взяла лише ось цей Коран. Родина береже його як реліквію. Це от старе, склеєне, уже переписане, бачите? Для рушника Альме вишиває тамгу – символ кримських ханів, контур півострова і назви двох рідних для неї міст. Мріє про часи, коли Бахчисарай і Херсон знову будуть разом. Я все-таки хочу, щоб в Бахчисарай, якщо, скажімо так, не я, но моя дочь вернулась. Я хочу этого. Я вірю в те, що ми туди повернемося. Лейля з Криму вишила тюльпани, назву півострова кримсько-татарською. Таку символічну акцію підтримки вважає дуже важливою. Найбільше вона боїться, що зникне мова її народу. Для меня очень важно, чтобы мои дети изучали крымско-татарский язык, чтобы они смотрели крымско-татарское телевидение, читали национальную прессу. Моя дочь учится в национальной школе, но, к сожалению, количество изучения языка все меньше и меньше. За вишиванням онуки спостерігає ветеран національного руху Лютфі Бекіров. Згадую, як у 44-му році, коли Крим звільняли від німецьких окупантів, радянська влада цинічно розселила солдат по домівках кримських татар, з яких їх потім і вигнали. Вони приїхали где-то 40 тисяч і поселили їх по домам. В наш домі два офіцери зайшли і сказали, що ми прийшли вас виселяти, ви змінили родину. Йому тоді було 16. Лютфі ага добре пам'ятає, як їх 12 днів везли до Узбекистану і навіть не давали ховати померлих. На дорозі умерли жінка, мать моєї супруги. Її вибросили з вагона. Подошли родственники, дали деньги этим казахам, там казахи стояли, и просили их похоронить. Лютфі вже 90 років. У радянські часи він був серед тих, хто відкрив народу шлях додому. Він боровся за те, аби кримські татари повернулися до Криму. Писав разом з іншими в Комітет ООН з прав людини. Відсидів через свої переконання у в'язниці. Альме з Херсонщини ще планує вишити українське пшеничне поле і Чорне море. Кримські татари з усього світу передадуть частинку своєї підтримки до Туреччини. Одна з цілей нашого проєкту – у нестандартній цього разу спосіб морально підтримати кримсько-татарський народ, який ось уже 4 роки перебуває в окупації. Дасть Бог, 10 грудня цього року, в День прав людини, з рекордною кількістю клаптиків, ми будемо на кордоні з Кримом. Таким чином ми хочемо привернути увагу світової спільноти до того, наскільки Росія нехтує правами людини в Криму. Я думаю, що міжнародне спільнота. Все знают, что такое Чангар. С Чангаром связана граница. Чангар сегодня разделил украинский народ на материковой части Украины и Крыма. До назви Чонгар вона додала слова кримсько-татарською. Крим має бути вільним. Мати Гульнари у 44-му вислали на Урал. В люті морози сім'я жила у бараці. В 70-ті вони повернулися до Криму, але не змогли там залишитися. Кримських татар не брали на роботу. Оселилися в Новоолексіївці. В Новоолексіївці були теж свої труднощі. Не приймали на роботу. Люди з вищим образованням йшли на польові роботи. Вишивку Гульнари теж пришиють до великого полотна на підтримку кримських татар в Криму. Вона особисто хоче підтримати жінок. Героїні – ті, які там живуть, які сьогодні залишилися жони, мами, хлопців, які сьогодні поліція включена. Кожна мать, вставає утром, не знає, в чию дверь постучатися і що чекають. Поэтому я всім жінкам хочу передати: ми з вами, ми вместе, ми єдині.
Турецький скрипаль кримсько-татарського походження Метін Батур шити і вишивати не вміє. Тож зробив аплікацію обкладинки свого музичного альбому з національними композиціями. Зароблені на альбомі гроші віддав кримсько-татарським школам в Криму. Сподіваюся, що завдяки цьому проекту у кримських татар в Криму покращиться настрій. Вони відчують силу і отримують мотивацію не втрачати віру. Ми не залишимо їх самих. Ми поруч з ними. Символічну дорогу до Криму вперше розгорнули на цьогорічному скорботному мітингу в Анкарі до Дня пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. Про те, як зараз знущаються над кримськими татарами на півострові, діаспорі розповідала член меджлісу Гаяна Юксель. 19 із них пропавши без вісті, і ми о них нічого не знаємо. Один із них, к примеру, Ірвін Ібрагімов, він член Всемирного конгресу кримських татар, і в цьому році окупаційні власті нагло, цинічно на місці його кражі, які були зафіксовані на камери, устроили хедерлес. Це ще один плівок в лице кримсько-татарського народу. Лютфі Бекіров вірить, що кримські татари вистоять і зараз, як вистояли в радянській часи. Ми вернемося в состав України і опять будемо трудитися, опять будемо строїти Крим, опять буде це наша любима родина. Ми в цьому уверені на 100%. Ті, хто приєднався до акції «Дорога до Криму», вірять, їхній народ не зламати. Є таке кримсько-татарське вираження «Берліктехувет» – «Сила в єдинстві». Олександра Сурган, Ірина Домащенко, Світлана Єрещенко, Ігор Галенкевич. Для Крим Реалії. Євросоюз і США різко відреагували на відкриття Керченського мосту. У Держдепі Сполучених Штатів заявили, що міст – ще один доказ примусової та незаконної інтеграції Криму до Росії. Так, ми бачили, як Путін заскочив у ту вантажівку і кермував нею дорогою з Росії до Криму. Так, ми бачили цю конструкцію і часткове відкриття мосту. Я хотіла зазначити, що ця споруда обмежує рух суден, тому це позначається на людях та Україні. Міст – це обмеження навігації, а не тільки спроба Росії легалізувати незаконне захоплення та окупацію Криму. Відкриття мосту виглядало як дорога шоу-програма. Колона помаранчевих КАМАЗів на чолі з Путіним. Щоб підкреслити всю грандіозність, знімають з кількох квадрокоптерів. Потім промчалися кремлівські байкери на чолі з хірургом Залдостановим. Напередодні відкриття мостом ходив кіт – талісман будівельників. А ще над спорудою літав у повітряній кулі митрополит Феодосійський та Керченський Платон. На урочистості викликали мало не всіх російських зірок. На святі засвітилися Білан та Лепс. Євросоюз також засудив відкриття мосту на анексованому півострові. Це ексклюзивно прокоментували Крим Реаліям у представництві ЄС в Україні. Мост був построєн без соглашення української сторони. Само строительство, конечно, оно тоже как бы является еще одним нарушением суверенитета и территориальной интегральности Украины. И тоже, к большому сожалению, строительство моста, конечно, сейчас ограничивало хождение судов в украинские порта в Азовском море. И это тоже, опять же, является, ну, противоречит и международному праву, и территориальной интегральности и суверенитету Украины. Керченський міст у п'ятірці найдорожчих мостів світу. З бюджету Росії на нього витратили понад 3,5 мільярди доларів за середнім курсом від початку будівництва. Для порівняння, це 44 долари з кожного працездатного жителя Росії та Криму. Ми спитали у людей по обидва боки мосту, чи покращиться їхнє життя після відкриття мосту і чи планують вони їздити цим мостом. Ну що, на паромі проблемно, там чекати, а тут сів потихонечку і поїхав. Многие россияне поедут, скорее всего, на машинах, потому что самолеты дороги, а поездом это непонятно как. Плюс это стоимость продуктов должна уменьшиться. Сообщение кому проще, родственникам ездить, так, на работу, может, кому туда, на материк. Ну, в принципе, все. Ну, когда железную дорогу запустят, будем надеяться, что будет еще проще. Много народу приедет. Мне не нравится. Не люблю людей. Да, будет пробки побольше, так ничего не поменяется. В Москву? Вообще по России путешествовать. Планируете ездить? Обязательно. А куда?
На Кубань. Хоть куда, но только через мост. На Кубань. И очень рады, что. Если вы против, то мы против вас. Радость такая была, что вообще не знаю, чуть не заплакала от радости. Количество желающих сюда приехать, особенно когда будет открыто железнодорожное сообщение. Вот. И я надеюсь, что цены здесь будут дешевле, чем в Турции, и народ поедет сюда. Во-первых, Крым по плану он должен подниматься экономически, политически. Нас же на колени так и не удалось поставить, правда? И не удастся. Вот. А это значит, всем станет легче жить, это значит, будет поддержка снизу большая нашему правительству Владимиру Владимировичу, дорогому нашему. Изменится, не знаю, но Крым, мне кажется, расцветет. Люди поедут больше. Крим стане оживати. Це була програма «Крим реалії». Ми розказуємо про те, що відбувається в анексованому Криму. Дивіться нас в YouTube та соцмережах. До зустрічі за тиждень.